І так, шановні мої підписнички та гості мого ютуб-каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Дивіться, яка ситуація. Дзвонить мені недавня знайома, Лена, тобі привіт, якщо дивишся це відео. І каже: Валерчик, я тобі обіцяла кавунчик. Кавунчик не простий, а золотий. Кажу, ну хоч під кінець сезону посмакуємо жовтий кавунчик. Так що зараз їдемо до пані Лени. Вона обіцяла підігнати нам кавунчик. Щось з цього вийде, зараз побачимо. Ну що, ми вже на базі, на нашому імпровізованому ринку. Бачите, межа Полтавської області і Дніпропетровської. Так що нам тут недалеко проїхатись додому. Буквально наше село тут поряд. Так що в пані Лени дуже солодкий виноград, дуже смачний. Хто буде проїздом, налітайте. Дивіться, який, як намальований, як на картиночці, бачите? Різні сорти. І там щось є, так? Да? Вау, бачите, яка краса. Ого, тут ще більший. І далі, так? Да? Так що, кому виноград, то на межі все є у нас. Дивіться, яка красота. І такі грони більше, ніж палець. Так що... Варюшка. Так що так. Ну що, сімейство, будемо бігти. Ми їдемо додому. Лена ще помимо кавуна вгостила нас виноградом смачним, без кісточок. Так що дітки смакують. Захар, смачний виноград, варь. Дуже. Дуже. Так що. Ой, ой, це напополам зварює. А саджанці є у Лени в продажі? Ой, останній рік займаються. Останній рік? А чого? Ну, бачите, в нашій країні нема стабільності щодо сільського господарства. Я кажу, працював в Польщі, там пан знає, він посіяв, посадив, він знає, що в кінці року продасть усе по такій ціні. І все. Якщо ні, то він застрахований. А в нас, як такої, стабільності немає. Так що, якось так. Не знаєш, чим і займатися. Не будемо грустним, як той казав, да? Їдемо далі додому працювати. Бо в нас дуже-дуже багато запланованої роботи. А ми бачили кавун. І ось сімейство поправляє, а кавун пробувати. Зараз посмакуємо вже з вами кавуна, то скажете, надурив нас Валерчик. Зараз будемо смакувати кавун. Ми на межі трошки розрізали. Впевнитись, чи він жовтий, чи ні. Дивіться, жовтий кавун. Дивіться, підписники. Я виростив жовтий кавун. Та ні, це гостило мене. Так що я його все-таки в цьому році побачив. А то всі кажуть, жовтий кавун. Де ж він? Хотілося глянути. Ось він, від пані Лени жовтий кавун. Бачите, яка краса. Зараз будемо смакувати. Так, і тобі, Марфа, син дам. Скипку, раз. О, давай. Він же, звісно, такий переспівший. Він такий ще маленький. Так, мамі, скибочку. Він дуже вкусний. Ти ще тільки кавуна не вистачає. Що дякую. Тебе в руках? Дякую. У мене набор гарний. Смакуй. Солодкий чи ні? Марфа бере собі. Солодкий, незвичний смак. Все, мінус один. Солодкий. Не знаю, на що він навіть схожий. На кавун. Красний, ми звикли до красних. На червоних. Марфа, дуже приємно. Ну що вам сказати? Ми його спробували в цьому році. Вже серединка, звісно, переспівший, перележений, але ж на смак смачний.
Забери не шкурочку. Так що, забери Захарний шкурку. Так що, підписнички, червоний їли кавун від Валерчика, а на той рік чекайте жовтий кавун від Валерчика. Будемо міксувати жовтий, червоний. Так що, якось так. О, тепер я спробував все. Машні. Папа, виріг мені ще? Їдемо працювати. Так, посмакували кавуном і до роботи. Правильно? Правильно. Так, обкатка нового прицепчика. Перший його такий бойовий вихід. Перше його завдання. Возе ліс. Бачите? Це ліс із старого хутору. Був там на старому хуторі сарайчик. Ми його розібрали благополучно. І будматеріали, стройматеріали. Хотів так швидко сказати. Використовуємо і до цього часу. Так що не одну вже побудову побудували з тих будматеріалів. І ще скільки, я думаю, побудуємо. Так що їдемо. Їдемо до мене додомцю. Будемо будувати. Ще раз будувати. Так, їдемо далі. Ну, це ж приїхав в Полтаву до товариша, до самого головного кулінара Полтавщини, пекельного казана. Так що, хто дивиться відео, пекельний казан, підписуємося. Ось пан Віталька. Приїхав не з пустими руками. Обіцяв йому кавунчика вже дуже давно. Тримай, мужик. Тримай. Дякую. Смачного. Та вони вже повідходили в основному, але ж ну такі були. І більші були. І менші. Я не захотів привезти, коли вони великі були. Та ну, я тобі казав, де я торгую. Приїжджав би і брав би. Можна було б набрати півприцеп. Ну що, пішли далі, трошки поспілкуємося і будемо бігти. Бо справ нас дуже багато. Як приїжджав в Полтаву, нас дуже і дуже багато справ. Так що, не перемикайтесь. Що, шановні, трішки поспілкувалися. Віталя каже, давайте кави, давайте чаю. Ну, все-таки будемо шелестіти додомцю дуже-дуже, все-таки реально багато роботи. Так що, що вам сказати ще? Підписуйтесь на пекельного казана, будете знати всі рецепти по кухні, і буде у вас все гаразд. Всім добра, не перемикайтесь, їдемо далі.